Пара херсонців обвінчалася на Різдво на Кіровоградщині. В Олександрії будують Макдональдс, а кропивничани вітають один одного з прийдешнім Новим роком. Далі в етері CBN «Тиждень» розкажемо про головні події тижня. В студії працює Анна Гончаренко. Вітаю! Область готується до новорічних свят в умовах воєнного стану. Пункти незламності під час святкувань працюватимуть за звичним графіком. Про це повідомила заступниця начальника Кіровоградської ОВА Катерина Колтунова. Усього в області працює 428 таких локацій. Там можна зігрітися, зарядити гаджети, дізнатися новини у разі відсутності зв'язку. Адреси пунктів незламності можна знайти на сайті ОВА, у чат-боті та телеграм-каналі. Пункти незламності будуть працювати згідно графіків, тобто цілодобово, і буде відповідне чергування. Тобто нічого не зміниться в схемі функціонування пунктів незламності, і будуть люди виходити відповідно до своїх графіків чергування. Не дивлячись на свята, тому що ми не знаємо, як поведе себе ворог на свята, тому ми маємо бути готові до всього. Вже понад півроку Кіровоградщина приймає українців, які втратили домівку через війну. Найбільше їх з Донеччини. Тож цього тижня до Кропивницького завітала заступниця начальника Донецької ОВА Юлія Костюніна. Посадовиця приїхала, аби привітати дітей-переселенців зі святами та оцінити умови проживання внутрішньопереміщених осіб. Нагадаємо, Кіровоградщина першою в Україні почала приймати евакуаційні потяги з Донеччини та прихистила станом на зараз 26 тисяч переселенців з Донецької області. І це тільки за офіційними даними. Аби діти, які виїхали зі Сходу, мали святковий настрій, в рамках новорічної програми Донецька ОВА планує привітати 20 тисяч маленьких переселенців по всій Україні. Сьогодні ми перебуваємо в Кіровоградській області в рамках марафону добрих подій, який організований Донецькою обласною військовою адміністрацією. Це організація проведення новорічних свят для дітей внутрішньопереміщених з Донецької області. І ця акція проводиться в 8 регіонах України. Чимало у Кропивницькому переселенців із вже звільненого Херсона. Так, двоє з них вирішили повінчатися в місті на Різдво 25 грудня. Алла та Павло Макарови разом 23 роки, але змогли це зробити тільки зараз. Обряд проводив священник теж із Херсона. Більше про історію кохання пари дивіться у сюжеті Олексія Меркулова. Вподобання. Як перше... Імпровізований вівтар, кільця, подарунки і коло друзів у переселенців з Херсона Анни та Павла сьогодні два свята – Різдво Христове та Вінчання. Владою, даною мені церквою, я оголошую вас чоловіком і дружиною. На цю подію подружжя чекало 8 років. Це рішення було прийнято тут, тому що я хочу бути з ними там, і тут, і там, на все життя, довге чи коротке, яке воно буде. Поряд із подружжям – дві доньки – Анна та Олена. Дівчата допомагали батькам у підготовці до таїнства вінчання. Сказали, що треба буде там зробити там віночки, зробити там, знайти сукні таке. І хотілося зробити батькам свято. І знаєте, після 9 місяців тої страшенної окупації, яку ми пережили, яке все це бачили, і підвальних ночей, і тільки чого не пережили, дуже хотілося, щоб у них сяяла посмішка. Подружжя Макарових мешкає в соціальному центрі матері та дитини з 11 грудня. Сім'я прожила весь окупаційний період у Херсоні, поки до їх будинку не прилетів ворожий снаряд, розказує директорка центру. Це дуже приємна сім'я. Звичайно, вони дуже вболівають про те, що відбувається в Херсоні. Адже увесь період окупації вони допомагали одиноким бабусям, які там залишились лежачим, допомагали їм з продуктами. Для нас ця сім'я стала таким, знаєте, ковтком повітря і світлом. Вони допомагають нам щодня, вони висловлюють свою вдячність, як тільки можуть. Цього ж дня в центрі для Херсонської громади провели богослужіння. Спершу відбулася різдвяна літургія, потім молитвою згадали загиблих через війну херсонців. Упокої душі всіх спочили. Хоробрих воїнів української армії, всіх сил оборони. Не дивлячись на те, що саме у Кропивницькому подружжя Макарових змогло втілити свою мрію – обвінчатися, сім'я мріє якомога швидше повернутися додому. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини, CBN.
Таких щемливих історій могло б і не бути, якби не наші захисники та захисниці. Пам'ять однієї з них, парамедикині Наталії Фраушер із позивним «Австрійка», вшанували цього тижня у Кропивницькій гімназії, в якій жінка свого часу навчалася. Наталія загинула у червні за день до ротації у ДТП під час евакуації поранених військових. Як саме закарбували в історію пам'ять про героїню, дивіться в матеріалі журналістів CBN. Пам'ять парамедикині Наталії Фраушер з позивним «Австрійка» вшанували у Кропивницькій гімназії, в якій вона здобувала навчання. Жінка загинула у червні у ДТП за день до ротації, коли супроводжувала евакуацію поранених військових. Момент аварії згадує госпітальєр Дмитро Сачков. На момент після зіткнення залишився я та водій в свідомості, то треба, стали витаскувати. По черзі, тут вже не було якось... Кого першого? Кого ти побачив, того ти витаскуєш. Австрійку витягували інші люди, які вже під'їхали в той момент. В аварії більша частина екіпажу отримала серйозні травми. Життя Наталії врятувати не вдалося. Побратими згадують жінку з посмішкою на обличчі. У Австрійки було все по-іншому. Вона вперше бачила в них людей, а вже потім поранених просто. Це не зневага, але це як професійне, не брати близько до серця. Але вона так всіх брала до серця як побратимів, так і просто незнайомих і людей. Парамедикиня закінчила Кропивницьку гімназію «Ерудит». Останні роки свого життя жила у Австрії. Коли дізналась, що в Україні почалась війна, одразу відправилась на фронт, розповідають близькі. Завдяки її ротації і побратимам та включно їй було врятовано понад 150 життів, які були евакуйовані в важкому стані, які деякі були на апаратах штучної вентиляції легень. І саме їм вдавалося робити ці дальні евакуації. В знак шани до Наталії її побратими вирішили дати позивний «Австрійка» новому реанімаційному автобусу та прикрасили його меморіалом, на якому зображені очі Наталки та соняшники. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Завдяки подвигу «Австрійки» та тисяч інших воїнів та військових медиків, навіть під час війни Кіровоградщина має можливість розвивати інвестиційні проєкти. Так, свій «Макдональдс» невдовзі матиме Олександрія. Це буде один із найбільших ресторанів швидкого харчування в Україні з просторою, залою, парковкою, літнім майданчиком та двома точками «Макдрайв». На об'єкті будівництва побувала наша Євгенія Ніколаєва. Колись на цьому місці у південній частині Олександрії був пустир. Зараз кипить робота. Тут будують «Макдональдс». До речі, один з найбільших в Україні. Будівництво ресторану ще на початку року анонсував міський голова Олександрії. І компанія не відмовилася від своїх планів. Я респектую компанію «Макдональдс», тому що я знаю, що вона по Україні відновила свою роботу. В цьому році компанія «Макдональдс», наскільки я розумію, ніяких корективів в свої плани щодо Олександрії не вносила. Вони виготовляли проект, вони проходили його експертизу, вони надали документи в місто Олександрію, ми надали дозвіл на початок будівельних робіт, і такі роботи розпочалися. На ділянці вже завершили земельні роботи, встановили та залили палі під майбутню будівлю, готують розпірки, облаштовують підпірну стіну. Вже подбали про підземні комунікації та водовідведення. Водовідведення з прилеглих будинків, лівньова система. Бо тут завжди стояло болото, ми проложили труби, тепер тут буде сухо і гарно. Працюють за будь-якої погоди, проте дбають про умови праці людей. Умови праці нас задовольняють. Все у нас є, хлопці довольні. Зараз на будівництві залучено 150 осіб, але штат планують розширювати. Долучаємо до роботи дуже багато переселенців. На даний етапі десь 15 чоловік. Плануємо ще додати. Ведучий Свят Володимир через війну змінив вид діяльності. Зараз він монтажник. Вважає, що будь-яке будівництво зміцнює віру людей в перемогу і в повернення мирного життя. Сам з міста Дніпро, зараз працюю в Олександрії, будую «Макдональдс» і робимо красу для того, щоб люди приходили та приїжджали до нашого міста, тому що Олександрія – це найкраще місто в Україні. І все буде Україна, слава Україні, нехай буде добре. Заважають будівельникам, хіба що повітряні тривоги та постійні відключення електрики. Генератори рятують лише частково. Втім, замовник і генпідрядник прагнуть виконати всі роботи у встановлені терміни. Я поінформований, що, як правило,
від початку до відкриття закладу компанія бере 1 рік, але зрозуміло, що це будівництво в 1 рік, про яке я назвав, це в умовах можливості вести таке будівництво. Да? Тобто зрозуміло, що якщо немає електроенергії, або є якась загроза, або якісь інші виклики, то тоді ці плани коригуються. Відповідно до план-схеми забудови, на ділянці площею майже у пів гектара, крім основної будівлі, буде облаштований просторий паркінг та літній майданчик, а також 2 точки МакДрайв. Тож не лише місцеві жителі, а й подорожні, що рухаються одним з найдовших автошляхів України – Знам'янка-Луганське-Зварине, зможуть підкріпитися та відпочити в Олександрійському Макдональдсі. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN. Перед новорічними святами на Кіровоградщині, як і в інших областях України, через війну заборонили використовувати піротехнічні вироби. Гучні звуки та яскраві спалахи від салютів та феєрверків можуть не тільки злякати, а й спровокувати негативні наслідки для здоров'я українців, які пережили ракетні обстріли. Тож наші журналісти вирушили на перевірку магазинів, щоб дізнатися, чи дотримуються вони заборони. Цьогоріч на Кіровоградщині через війну місцева влада прийняла рішення про заборону використання піротехнічних виробів. Тож ми вирішили перевірити, чи прибрали з полиць магазинів салюти, феєрверки та петарди напередодні Нового року. Спочатку йдемо на центральний ринок Кропивницького. Зараз в зв'язку з положеннями у нас в країні ми піротехніку не продаємо. Наразі можемо продати вогники бенгальські, хлопушки пневматичні, а так ті, що звукові, ні. Втім, бажаючих купити салюти навіть під час війни вистачає, констатує продавчиня. Зрозуміло, приходять, питають. Народу хочеться свята. Деякі продавці про заборону дізналися лише цього тижня і одразу виконали вказівку влади. Як, наприклад, в одному з магазинів у спальному районі міста. А фейерверк у вас тут рядом? Заборона. Заборона, да? Заборона. Вчора Райкович вечером да. Написал, заборона, буду криминально даже открывать дело, все. Да. Да. Но мы сразу на второй день мы вывезли сразу на склад. Да. Так что у нас и нема. У деяких містах України заборону на використання піротехніки ввели ще у 2014 році, коли почалася війна на Сході. Нині усі області заборонили використання піротехніки, однак в інтернеті її можна придбати у вільному доступі та замовити поштою. Нам вдалося знайти кілька продавців, які готові продати салюти та фейерверки. Деякі відпускають навіть зі знижкою. Ви вибрали вже, який салют вам цікавий? Ні, а скажіть, які є і які там ціни? Там є на кожний салют відео, як він працює. Ага, ну отже так я можу обрати салют і ви мені надішлете поштою. Ну, в принципі, да. Ну, якщо чесно, ні, стійте. Надішлемо по передоплаті 100 гривень. В ДСНС тим часом наголошують, запуск піротехніки під час війни може негативно вплинути на психічне і навіть фізичне здоров'я тих, хто пережив обстріли. Звуки запуску феєрверків і петард можуть стати тригером, який викличе відчуття тривоги і розпачу. Адже на нашій українській землі останнім часом чутно дуже багато вибухів. Ми наполегливо рекомендуємо в цей період утриматись від використання будь-яких піротехнічних виробів. Крім того, піротехніка може бути небезпечною для тих, хто її використовує. Лікарі щороку фіксують випадки травмувань через неправильне використання та зберігання фейерверків та салютів. 2 види травм від піротехнічних засобів – це опіки і кровотечі. До 20 хвилин можна щось зробити. Якщо це кровотеча, то кожна людина може зробити пряме тиснення на рану. Шматок чистої тканини, зроблений вал, притиснений і тиснуть зверху або сам, або люди, які оточують. Створити святковий настрій можна і без піротехніки завдяки LED-лампам та гірляндам. Варто лише пам'ятати про правила користування електроприладами та вимикати їх на ніч. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.
Напередодні Нового року відмовитись від салютів жителям області вкотре рекомендував начальник військової адміністрації області Андрій Райкович. В громадах влада зобов'язує і продавців відмовитись від продажу піротехніки. Порушникам, крім недобрих побажань від навколишніх, загрожує штраф до 34 тисяч гривень. Комендантську годину на новорічну ніч влада не скасовує, а отже таксисти, які зазвичай на Новий рік працюють, будуть відпочивати. Тож ми вирішили розпитати у одного з досвідчених таксистів Кропивницького про те, як цю ніч він проводив за кермом майже всі 20 років своєї водійської кар'єри. Микола починав працювати задовго до появи навігаторів та додатків для служби виклику таксі. Його новорічну історію слухала я, а тепер пропоную почути її вам. 20 років 66-річний кропивничанин Микола працює у таксі. Він колишній військовий, таксувати почав, щойно вийшов на пенсію. Возив пасажирів не лише містом, а й за межі області. Найдовше замовлення виконував у Краснодарський край ще до війни. Цікаво, з людьми спілкуєшся, кожен по-своєму, що дуже цікаво. Не сидіть же ж дома, оце руки зложити, ждати миру. Так би пішов би воювати, але вже пізно. Чоловік каже, щоб працювати в таксі, треба добре знати місто. Навігаторами ніколи не користувався. Має карту, яку намалював сам ще на початку роботи. Тут позначена кожна вулиця та розташування будинків, а ще підказки, як краще заїжджати в конкретну місцевість. Карта міста. Це сам робив. Це відколи вона у вас? Ну, це 20 років вже. Так ви десь макет взяли чи як? Ну, бачите, сам рисував. Це дома. Жадова Попова, номер дома, корпус. Майже кожну новорічну ніч Микола проводив на роботі. Каже, свята – гарний привід заробити. 20 років назад було до 1000. Тоді зарплати були, пенсії 700-800 гривень. Згадує, раніше його професія була ще й небезпечною. Раніше було дуже багато нападій на таксі. Дуже багато було нападій. А що? Ну, такий народ у нас був. Я це ж ноль так по радіостанції крикнув. І потім летять всі. Хоч хто-нибудь должен ударити, а міліція не тримає нікого. А що таке ноль? А ноль – це значить нападіння на водителя. Цьогоріч в святкову ніч Микола не працюватиме. Каже, пора відпочити, та й війна разом з комендантською годиною не сприяють гучним гулянням. Втім, для колег, які будуть працювати, має побажання. Хочу всім таксістам міста Кіровограда побільше заробітку нову ніч, поменше холостого пробігу, і щоб клієнти були цікаві, знали, от куди їдуть і куди їм їхати. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. У 2022-му українці пережили чимало викликів і заслуговують на найкращі побажання у новому році. Тож ми вирішили не обмежуватися вітаннями тільки для таксистів. Наша Марія Матюнькіна, як завжди, вийшла на вулиці Кропивницького, щоб поспілкуватися з містянами. Цього разу вона поцікавилась, що кропивничани бажають українцям у новому 2023 році. Тож наступні побажання для усіх нас. Новорічні побажання – це те, що має 100% збутися у новому році. Тож гайда слухати новорічні побажання кропивничан. Перш за все, мирного неба, миру і всього самого найкращого. Побіди. Перемоги тільки, перемоги, перемоги, все. Щоб у всіх було все добре, щоб всі дочекалися рідних, близьких, знайомих, щоб свято у всіх наступило таке справжнє. Здоров'я, тільки здоров'я. Мирного неба над головою. Ви знаєте, це зараз на даний час найактуальніше. Тому все інше буде. Щоб закінчилась війна. Мирного неба, ну, щастя, здоров'я всім, любові і перемогти цю нечисть. Миру і перемоги. Щастя, здоров'я, щоб війна поскоріше закінчилася. Та що вже Путін здох? То закалібав, ну йо-моє. Перемоги світла, газу, тепла, любові. Перемоги. Тільки перемоги і більше нічого. Перемоги. І все. А що ще? Здоров'я всім солдатам, з Новим роком їх. І всіх нас. І хочемо, щоб був мир. Миру. А ти що побажаєш? Теж миру.
Я побажаю, щоб ми всі були духом сильні, тримались, тому що я вважаю, що кожен із нас ось тут десь переживає за все. Я як мати, я хочу, щоб кожен батько, кожна мати, ну, тримала спокій за свою дитину, за свою родину, за сім'ю. І щоб мрії завжди збувались. А ми від усього колективу CBN бажаємо вам бути сильними та незламними, адже сучасні умови змушують нас бути саме такими. Нехай цей новий 2023 рік принесе нам довгоочікувану перемогу. Мирного неба, щастя та любові. Слава Україні! Я приєднуюся до привітань Марії та бажаю всім глядачам мирного нового року. Ми з вами побачимося вже після свят. А щоб до цього моменту залишатися в курсі всіх новин, шукайте їх на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. До зустрічі!